Олег Пісоцький – лікар-хірург із 40-річним стажем і з власного досвіду знає, що таке переїдання. І не тому, що сам зловживає їжею, а тому, що чи не кожного дня йому доводиться оперувати пацієнтів із захворюваннями органів травлення, які виникають, зокрема, і через неправильне харчування. За весь час роботи хірургом Олег Пісоцький зробив понад 12 тисяч операцій, постійно впроваджуючи сучасні методи лікування, що в результаті дає можливість проводити оперативні втручання, такі, що відповідають світовому рівню. І так протягом всього року. Навіть літній період тут – це не пора відпочинку. Хворих вистачає. Бо, каже лікар, вживання важкої жирної їжі у спеку – це особливий стрес для організму, який всі сили витрачає не на боротьбу із зовнішніми градусами, а на травлення. Жаркое лето. Люди ринулись отдыхать. Естественно, выезжая, там берут там крепкие напитки, жирную пищу, шашлык там. И все это употребляется в неограниченном количестве. Больных хроническими холециститами, панкреатитами, язвенной болезнью. И потом все это обостряется. Поступает к нам позднее, чем надо. То есть терпят до конца и привозят с перитонитами, с деструктивными формами холецистита, аппендицита, с язвенным кровотечением. И приходится, конечно, оперировать. Технически выполнить такую операцию хирургу сложнее. Тем более, что мы делаем это лапароскопические операции. В среднем, значит, операции мы делаем где-то 600-700 в год. Но вот ургентных операций у нас больше 500 в год. А ще, зазначає Олег Пісоцький, літня спека здатна спровокувати загострення хронічних недугів та ще й ускладнення серцево-судинної системи. Володимир Кірсанов так і потрапив сюди, до міського центру малоінвазивної хірургії та ендоскопії, що розташований на базі лікарні швидкої та невідкладної допомоги. Біль у грудях, інфаркт і майже одразу гострий холецистит. Успішна операція вже позаду. Нічого не предвещало. В понеділок з утра вийшов на роботу. Одышка. Ну, думал, поправился просто. Ну, думаю, надо худать. К вечеру хуже. Значит, вот, руки тут болеют, все. Я бы никогда в жизни даже не подумал, что у меня желчный пузырь отсюда дало сюда. Щоб допомогти організму нормально функціонувати у спекотну погоду, про це слід просто подбати, каже Олег Пісоцький. Перш за все, радить дотримуватися правильного режиму харчування. Їсти бажано у прохолодний час доби і небагато, аби зі столу вставати з легким відчуттям голоду. І перевагу віддавати легко засвоюваній натуральній рослинній їжі. Виключити з раціону спиртні напої та пити більше води. При температурі там за 30-35 градусів, я думаю, 1,5-2 літра в сутки треба пить обычной воды, не газированной воды. Естественно, ограничить прием жирной, жареной пищи, там, пряности, копчености вообще исключить. Вареные можно супы, там, каши всевозможные, там, курица, какой-то кролик, но не переедать. Чаще питаться 4-5 раз в день. И жидкость, и естественно, исключить людям пожилого и старческого возраста алкоголь. Даже пиво. А ще, зазначає фахівець, слід більш ретельніше підходити до вибору продуктів при покупці, а саме до їх якості та терміну придатності. Адже влітку більше ризику захворіти ще й на кишкові інфекції. Анжела Сушко, Олег Синицький, Харківські звісті. Головні новини Харкова, Харківські звісті. Коментуйте, ставте лайки, дизлайки, підписуйтесь на канал, смотрите і обсуждайте актуальні новини Харкова.